Пробуем на улице белобег. Сідай, Ромочка, сідай. Сідай, ножку давай. От молодець. О, все, поїхали, Ромочка, поїхали. Ножками штовхайся, штовхайся. От так, от так, на машинці. Давай, давай, давай. Молодець, молодець. Давай бабушку доганяй. Диви, там не впади. Диви, не впади там. Розвертайся. От, от, правильно. І бачив, як хлопчик їхав, да? Бачив, як хлопчик їхав, да? Давай бабушку доганяй. Ромочка, доганяй бабушку. Давай бабушку доганяй. Доганяй, доганяй бабушку. Давай повертай, бо впадеш в сніг. Ромка, розвертайся. Розвертайся, розвертайся. Давай, давай. Молодець, молодець. Давай. Що там? Давай, давай бабушку доганяй. Доганяй. Да, бі-бі-бі-бі-бі-бі. От, от, молодець, молодець. Поїхали, поїхали, Рома, давай. Давай до бабушки, давай, давай. Виїжджай звідти. Ой, зараз знову туди. Та що ж таке, Ром? Ну, керувати же треба. Давай. Керуй, керуй. Давай до бабушки, давай. Давай до бабушки, давай, сонечко, давай. Ух, ух, ух. Поїхали, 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 поїхали. Ні туди, не туди, бо впадеш. До бабушки, до бабушки. Давай, давай. Молодець. Молодець, давай. Візочек хай почиває поки що, Ромочка. Давай ножками до бабушки. Давай, сонечко, давай. Поїхали, поїхали. Відштовхуйся ножками. От так, от так, от так. Поїхали, поїхали. Ножками, ножками штовхайся. Ми перший раз на вулиці з машинкою. Так. Бачив, як хлопчик їхав, так? Да? Хлопчик ножками перебирав дорогу. Давай, Рома ножками перебирає. Давай, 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 молодець, молодець. От так, от ти умничка. Давай, давай, давай. Молодець, молодець. Давай, давай. Вау, Рома на машині. Пальці не вставляй туди. Поїхали, поїхали, Ромочка, поїхали. Все, давай, давай, давай. Молодець, молодець. От так, от так. Не їдь туди, там буде бух. Назад, назад, здавай, здавай назад. От так, розвертай, розвертай, молодець. Да. Поїхали, бабушку доганяй, поїхали, Ромочка, давай. Давай. А, сонечко. Поїхали, поїхали, сонечко. Все, у нас тормоз. Треба трошки з бабушкою. От, от, от. Да, на машинки покататися трошки. Все, піду допомагати йому. Все, давайте. От так. Да, да, да. Да. Бі-бі-бі-бі. От, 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 от. Будем далі. Ой, давай, бабушка, трошки давай розверне. О, від тої ями. О, так, давай. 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 Давай, давай до бабушки. Що, встомився? Давай, давай до бабушки, давай. Їжджай, їжджай до бабушки. Катаємося. Ромка, давай до бабушки, солодко моє. Задумався. Так, будемо пхати його. Все, давайте.